зараз триває рятувальна операція в Покровську Донецької області. Після російських ракетних ударів. Ракети «Іскандер» проти звичайних житлових будинків. Всі наші служби працюють на місці. На жаль, є жертви. Силами Російської Федерації продовжується проведення спеціальної операції. На Куп'янському направлінні штурмовими отрядами западної групіровки військ в ході ведення наступальних дій на широкому фронті улучшено положення по передньому краю в районах населених пунктів Альшана і Першотравневих. Слава Україні! Підходимо. У кого які? У тебе МК? Яка розділа?